Керівнику організації «Офіцерський корпус» Володимиру Рубану термін утримання під вартою продовжили на 2 місяці. Таке рішення ухвалив Шевченківський районний суд Києва. Захист вимагав змінити запобіжний захід, не пов'язаний з арештом. Але прокуратура наполягала, що Володимир Рубан може втекти або перешкоджати слідству. До закінчення дії попередньої ухвали, а саме до 6 травня 2018 року, не виявляється за можливим, оскільки необхідно виконати слідчі розшукові та інші процесуальні дії, без яких неможливо завершити досудове розслідування. Зокрема, отримати висновки у більш ніж 11 видах експертиз, встановити та допитати інших свідків, яким відомо обставини вчинення вказаних кримінальних правопорушень, отримати від оперативних підрозділів Служби безпеки України відомості про встановлені обставини, які мають значення для кримінального правопорушення, отримати від органів.